Нарін приглашається. Запрошуємо до рингу найкращих представників порів 10-ї групи. Те место. Ливре. Второе место резервным победителем становится. Второе место и титул вице-переможца этого конкурса отримує ирландский волкодав. Лучшей собакой 10-й группы ФЦИ, 10-м участником финального конкурса Best in Show становится
Кращим собакою 10-ї групи та 10-м останнім претендентом на звання найкращого собаки виставки сьогодні стає Афганська Борзая. Поздравляем победителей призеров 10-й группы и приглашаем победителя 10-й группы для участия в финальном конкурсе Best in Show – выбор лучшей собаки выставки. Спасибо всем. Мы вітаем всех участников. Звичайно ж, мы вітаем переможця афганського хорту и запрошуємо до участі у фінальному конкурсі на звання найкращого собаки міжнародної виставки собак усіх порід «Золоті ворота 2020».